У коридорах Великоберезнянської поліклініки яблуку ніде впасти. Жителі з усіх куточків району приїхали на прийом київських кардіологів з Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова. Провіритися, серце болить, давлення, самочуття тестову на кардіограму, там кардіоцинки. Знайомі сказали, що приїжджає незручна консультація, що дитиною все добре. Краще, бо ближче, а так вже треба, каже, і на дорогу, і так, то, а чоловік хворий, так це вже важко добиратися. Це перший раз тут прийшли лікарі, які роблять таку процедуру. А я думаю, хоча б два рази на рік таких треба. Верховина є верховина, народ страшенно бідний, на хліб не вистачає. Потреба в обстеженні тамтешнього населення пов'язана із ростом сердечних хвороб. Намітилася тенденція до зростання цих показників, і в зв'язку з тим, що район бідний і вважається як гірський район, якому важко добиратися і проживає в гірших умовах, ніж Мукачево, Ужгород, рахується те, що в нас є мала кількість вузьких спеціалістів, як дорослих, так і дитячих, немає належної діагностичної бази. І це, в свою чергу, затруднює і лікарям роботу, і так само постановці діагнозу є свої труднощі на нашому рівні. Дуже багато, кожен хоче пройти такий тест, але ми запевняємо всіх, що в першу чергу я просив лікарів сімейної медицини, в першу чергу тих, хто стоїть на обліку, друга черга, скільки вистачить у лікарів часу, щоб прийняли всіх ще бажаючих. Дитячі та дорослі кардіологи і фахівець з ультразвукового обстеження зі своєю апаратурою, бригада з трьох лікарів протягом двох днів вели прийом пацієнтів, як то кажуть, до останнього у черзі. А це близько 200 щодня. Ціль наших поїздок – це виявити дітей з вродженими вадами серця. Дітей і дорослих. Колега має дивитися дорослих людей, тому що не кожна людина може в настоящий теперішній час доїхати до Києва. Це великі розходи. В останній час кількість вроджених вад збільшується і люди потребують допомоги, хірургічного втручання. Тому ми їздимо на місця. Хоч такі виїзди на Закарпаття київські фахівці практикують вже багато років, та гірський Великоберезнянський район відвідали вперше. При підтримці районної ради було в цьому році започатковано перше до нас виїзд київських кардіохірургів. Ми домовилися, що такі прийоми кардіологів відбуваються в Хуському районі, в Тячівському, у Солявському, Мукачівському, Віршавському, а зараз це буде започатковано в нашому Березнянському. Започаткована традиція обстеження кардіологами з інституту імені Амосова жителі Великоберезнянщини матиме продовження. Адже вже є домовленість про наступний візит лікарів за кілька місяців, які згодом стануть регулярними – мінімум двічі на рік.